Можливо, у повсякденному житті вони неповносправні, але у спорті їм рівних немає. В обласному центрі «Інваспорт» пройшов чемпіонат України з пауерліфтингу серед спортсменів з вадами зору. Рівнянка Галина Галинська пауерліфтингом займається вже 4 роки. Прийшла у цей спорт з легкої атлетики. За свою спортивну кар'єру здобула вже чимало перемог, а ось сьогоднішнім виступом не дуже задоволена. Хотіла краще. Присіла я, думала, що краще присяду, але так мене коліно трошечки підкачало. Ну, але, в принципі, я задоволена своїм результатом. Для Рівного такі змагання не новинка, але ще ніколи вони не були такими масовими, кажуть організатори. Цьогоріч у чемпіонаті бере участь 58 важкоатлетів з 11 регіонів України. Разом з кількістю учасників росте і рівень змагань. Ці змагання найбільш організованіші, найкраще підготовлені, і росте як майстерність самих суддівського корпусу, так і спортивних результатів взагалі. Подібні змагання дають можливість людям з фізичними вадами відчути себе на рівні з іншими, принаймні у спорті, кажуть тренери. Крім того, нинішній чемпіонат водночас є ще й відбірковими змаганнями. За підсумками цих змагань будуть кращі спортсмени, із кращих спортсменів скомплектована збірна команда України, де в жовтні місяці дана команда прийме участь в чемпіонаті світу, який відбудеться в Туреччині. У результаті до збірної України прийшло 8 рівнян. Це Галина Галинська, Ольга Чайковська, Тетяна Данилейко, Павло та Руслан Головачики, а також Роман Куров, Олексій Ємельянов та Володимир Копитюк. Саме вони і відстоюватимуть честь держави на міжнародному рівні. Оксана Жужельська, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».